Фейсбук оголосив війну фальшивим лайкам. Найбільша соціальна мережа у світі запустила кампанію проти ботів та вірусів, які автоматично ставлять позначки «Мені подобається» під записами на сайті. Таким чином, керівництво компанії сподівається підтвердити її здатність бути платформою для серйозної корпоративної реклами. Внаслідок боротьби з ботами компанія розраховує знизити фальшиві повідомлення про симпатії користувачів у комерційних блогах у середньому менше ніж на 1%. Незважаючи на те, що фальшиві акаунти у соцмережі заборонені, деякі компанії користуються можливістю збільшити свою популярність у Фейсбуці, купуючи тисячі лайків. Крім того, шкідливі програми також найчастіше змушують користувачів автоматично схвалювати деякі повідомлення під час здійснення інших дій, наприклад, під час натискання на посилання з відео. За результатами останніх досліджень, близько 80% кліків на рекламні оголошення у Фейсбуці зробили через фальшиві акаунти. Варто відзначити, що інвестори, які вкладали в акції Фейсбук, неодноразово розчаровувалися у перспективах соціальної мережі, від якої очікували успішного зростання трафіку та реклами. Перед виходом на IPO папери компанії коштували $38, однак нині вони опустилися до $18 за акцію.